Всем привет, ребята! Хотел вам сказать, что на основном канале сейчас вышел очень интересный ролик про реакции украинцев на новые 1000 гривен. Обязательно зайдите, посмотрите. И там сейчас проходит конкурс, довольно веселый. Можно написать в комментариях шутку или анекдот про деньги. И я подарю 1000 гривен, вот такую вот замечательную банкноту, тому, чей анекдот и шутка мне понравится. Так что зайдите, посмотрите этот ролик. А сейчас я предлагаю вам насладиться вот таким вот видом наших украинских банкнот под прикольный музыкальный трек. Так что продолжайте смотреть. Полюбив я тебе, ты моя Україна, ще з дитинства свого. І назавжди банки мужні сини, твоя донечка гривня ще прославлять тебе, тільки трохи завжди. Вони разом працюють старанно, сумлінно, служать вірно країні моїй кожен день в ці буремні роки, повернувши надію на стабільне життя і заможність людей. Ти даруєш добробут надію, ти подяка старим і турбота малим, українська натружена гривня, хай проється на Україну, життєдайним цілющим дощем золотим. У великих містах і містечках маленьких гривня стрімко як кров по судинах тече, нашу гривню немов корабель серед течій, капітан поміж інших валют проведе. Корабель той надійний мілини не знає, капітан проведе поміж рифів і хвиль, міцно прапор в руці український тримає, гривні курс визначає на тисячі миль. Ти даруєш добробут надію, ти подяка старим і турбота малим, українська натруджена гривня, хай проється на Україну, життєдайним цілющим дощем золотим. Моя, хай завжди процвітає, знаю, гривня ніколи не підведе. Президентові щиру подяку складаю за стабільність в державі, а це головне. Ти даруєш добробут надію, ти подяка старим і турбота малим, українська натружена гривня, хай проється на Україну, життєдайним цілющим дощем золотим. Ти даруєш добробут надію, ти подяка старим і турбота малим, українська натружена гривня, хай проється на Україну, життєдайним цілющим дощем золотим.